У Кропивницькому на ставку провалилася під кригу та ледве не потонула школярка. Дівчинку дивом врятував чоловік, який перебував неподалік. Саме діти та рибалки через власну необачність дуже часто стають заручниками крижаної пастки і не знають, як діяти в критичних ситуаціях. Тож що робити, коли лід пішов з-під ніг? Рятувальники вирішили показати наочно. Цінні поради зібрав Володимир Іванченко. На ставку повітря здригається від крику про допомогу. Під лід провалився дорослий чоловік. За легендою, він хотів перейти водойму навпростець і не почув, як тріснула крига. У такій ситуації головне не панікувати, наголошують рятувальники. Якщо навкруги ні душі, слід спробувати самотужки виповзти на поверхню. При цьому намагаючись не натискати руками на лід. Два способи. Це самовикатування, просто викачуєшся з ним. І спиною ти лягаєш, збільшуєш площадь і теж точно так же. Тобі саме головне, щоб по пояс вилізти на льод. А потім опять, чи викачуєшся, чи так же само повзе. Вибігати на кригу, коли хтось тоне, не можна, бо є ризик також провалитися, підкреслюють надзвичайники. До жертви слід обережно доповзти і протягнути їй будь-що з підручних знарядь. Згодяться міцні гілки, дерев'яні дошки або мотузка. А якщо їх нема, то підійдуть навіть санчата. Потім потерпілого слід обережно витягнути на берег і до приїзду швидкої зігріти. Знімаємо мокру одежу, одягаємо суху, даємо термоодіяло, яке там, щоб прогрівався, і даємо чаю. Ні в коїм разі алкогольні напої не можна вживати. Ці заходи робляться для того, щоб людини унеможливити переохолодження. Рятувальники також додають, у людини, яка провалилася під лід, настає холодовий шок. Тіло швидко втрачає тепло, через це відмовляють кінцівки та внутрішні органи. Тож час на порятунок іде на хвилини. За статистикою, частіше всього це 5-15 хвилин, поки людина може ще не померти від переохолодження. Зі слів рятувальників, особливо небезпечною є крига на початку та в кінці зими. У цей період вона дуже крихка і може обвалитися навіть під маленькою дитиною. Безпечною для людини вважається крига синюватого або зеленуватого кольору, товщою не менше, ніж 7 сантиметрів. Якщо ми говоримо про групу людей, то товщина криги має складати не менше за 15 сантиметрів. Якщо група людей опинилася на льоду, то рухатися слід одне за одним, дотримуючись при цьому дистанції. Метеорологи прогнозують з 25 грудня відлигу. Температура підніметься до 4 градусів тепла. Відтак надзвичайники закликають бути обережними та не виходити задля забавки на талу кригу. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».